До наступного питання переходимо, після того відповідь тих, хто знає, власне, як воно би мало бути. Доброго дня! Мене, як людину похилого віку, цікавить питання. Чи можна користуватися в період епідемії ліфтами в багатоповерхових будинках? І взагалі, хто повинен відповідати за дезінфекцію цих приміщень? Пане Ігоре, можна, не можна, що робити пенсіонерам? На жаль, це запитання стосується більше епідеміологів, але якщо, звичайно, багатоповерховий будинок, то не користуватися такими засобами, особливо людям похилого віку, неможливо. І тому пропозиція, і пропоную я, і, напевно, всі, підтримує це, що при користуванні даним засобом необхідно одягнути хоча б маску, щоб захистити себе. Можна ліктем, до прикладу, кнопку натискати або там рукавичку? Крім того, це допоможе? Крім того, звичайно, можна застосувати різні методи натискання кнопок, але якщо людина старшого віку, це, можливо, їй буде складно, але все-таки треба пробувати і шукати якийсь вихід, оскільки в будь-якому випадку користуватись їй ліфтом необхідно. Пане Андрію, а... І мити руки треба. Як? Це зрозуміло. Нічого не торкатися, коли заходиш додому, старатись роззутися і зразу йти мити. А як взагалі у Львові, в маленьких містечках проводять дезінфекцію? Бо от ми сьогодні перед ефіром бачили якогось чоловіка одинокого, який йшов і щось розбризкував. Ну, відверто, я не знаю, чи то якийсь матиме... ефект. Хороший знак для цього, ну просто розпшикував, так як санітайзером ми руки. Ну, але буде щось. Взагалі відбувається якась очистка під'їздів, вулиць, щось таке масштабніше. Ну, певно, про область, про маленькі містечка області. Дезінфекція може відбуватися як і силами спеціалізованих підрозділів, які мають забезпечувати дезінфекцію. Також вона може відбуватися силами і мешканців будинків. Потрібно розуміти, що на всіх підрозділів для дезінфекції не буде достатньо. Кожен мешканець будинку, вони мають все-таки самоорганізовуватися певними дезрощинами, будь-якими побутовими, обробляти навіть сходові клітки. Це не то, що не заборонено, це рекомендовано. Потрібно місця найбільшого контакту протирати спиртомісними розчинами або дезінфекторами іншими. Клямки, ручки, кнопки в ліфті, будь-які місця контакту, поручні в під'їзді, в автомобільному, ну, в громадському транспорті і так далі, і тому подібне. Всі місця, які підлягають контакту постійному людей, зупинки автотранспорту, сам автотранспорт, в тому числі і машини екстреної медичної допомоги, які транспортують пацієнтів. Всі ці речі підлягають дезінфекції. І, звичайно, що в ідеалі потрібно робити дезінфекцію і навіть тих прилеглих територій, на яких є скупчення людей. Ну, у мене хлоркою бить в під'їзді, це дуже відчутно чути, за що я дуже вдячна нашим комунальникам. Є багато речей, до яких можна, смикалка може довести. Звичайно, що певні речі мають відбуватися централізовано, це і громадський транспорт, місця громадського перебування. Певні речі можуть відбуватися за рахунок самоорганізації мешканців. Але ще раз наголошуємо, що карантин, миття рук і свідомість людей, вони дають значно більший ефект, ніж навіть дезінфекція підлоги. І ще одне уточнення, що, можливо, у людей такого похилого віку є якісь родичі, внуки, діти, то, можливо, в цей даний період рекомендовано їм більше перебувати вдома, а все необхідне, що їм потрібно, пропонувати, підносити їм просто додому.